добрий вечір. Це тема дня. Спочатку оперативна інформація щодо ситуації в країні і в області. За повідомленням Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я, сьогодні станом на 10 ранку в Україні підтверджено 73 випадки COVID-19. За добу виявлено 26 нових випадків, 20 з яких у Києві. В Миколаївській області не виявлено жодного випадку захворювання на коронавірус. На час карантину деякі структури МВС, в тому числі регіональний сервісний центр, перейшли на роботу в режимі онлайн. Водночас патрульна поліція стежить за дотриманням правил безпеки під час карантину. Про те, як працюють в умовах карантину підрозділи МВС на Миколаївщині, розкажуть наші гості. В студії Ольга Сусленко, головна спеціалістка зі зв'язків з громадськістю регіонального сервісного центру МВС в Миколаївській області, та Віталій Душко, речник патрульної поліції в Миколаївській області. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. 19 березня патрульними поліцейськими складено 4 адмінпротоколи на водіїв, які порушують правила перевезення пасажирів під час карантину. Вікторія Андрушків спостерігала за діями поліцейських. Будь ласка, її відеоматеріал. Або ми зараз переломимо цей момент, і вони будуть потім привчені заходити по 10 і не більше. Давайте, або ви просто станете і будете працювати. І все, я становим весь транспорт. Ми власниками, я вчора зустрічався, попереджав на цю ситуацію. Я розумію, що буде конфлікт. Полягає спрямовано саме на профілактику серед населення та серед водіїв-перевізників. З вчорашнього дня патрульні зупиняють, пояснюють водіям, чому саме так відбувається, що треба робити, і також попереджають про відповідальність за перевезення більш ніж як 10 пасажирів. До більш злісних порушників притягаємо до відповідальності. Тобто на сьогодні вже виписано 4 протоколи на водіїв маршрутних транспортних засобів, які в подальшому відправляються до суду. Якщо водій порушив норми карантину, встановлені норми, то на нього складається протокол, штраф за який передбачено від 17 до 34 тисяч гривень. А також протокол складається на посадову особу власника. Штраф там вже від 34 до 170 тисяч гривень. Це тема дня. Зараз ми бачили відеоматеріал Вікторії Андрушкін. Віталія, будь ласка, скільки часу і взагалі як довго поліцейські будуть працювати в такому режимі щодо обмежень? Патрульна поліція по всій Україні переведена в посилений режим несення служби з початку карантину. Я вважаю, що такі заходи будуть продовжені до кінця карантину. Як ви думаєте, і зрозуміла, що ви поліцейські, ви виконуєте накази, і все ж таки, чи дають позитивні результати подібні дії обмеження? Мені важко судити з медичної точки зору, так? Але карантин... З зору поліцейського? З зору поліцейського, так. Обмеження дають свої позитивні дії, тому що менше громадян на вулицях міста, вони менш збираються у великому скупченні, тому будемо сподіватися, що хвороба не пошириться. Будемо сподіватись. Ми поспілкувалися телефоном з адвокаткою Тетяною Гриненко, щоб отримати роз'яснення, яка саме відповідальність передбачена за порушення в умовах обмежень в зв'язку з протидією поширенню коронавірусу. Будь ласка. Верховна Рада України прийняла за основу в цілому законопроект 3219 про внесення змін до деяких законодавчих актів і у тому числі в Кодекс про адміністративне правопорушення, а саме стаття 44.3 «Порушення правил щодо карантину людей
і застосовують такі штрафи, тобто відповідальність для громадян від 1 до 2 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а це від 17 до 34 тисяч гривень. А для посадовців, підприємців – це від 34 до 170 тисяч гривень. Тобто від 2 до 10 тисяч неоподаткованих мінімумів громадян. І вже внесені зміни в кодекс, тому не забуваємо, що відповідальність вдарить по фінансовому стану громадян. Також кримінальна відповідальність, вона була. І також зараз є. Це стаття Кримінального кодексу 325, порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним хворобам та масовим отруєнням. І також карається штрафом від 1000 до 3000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян та арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років, або позбавленням волі на той самий строк. Ну і також ці зміни стосуються громадян і підприємців, які здійснюють перевезення громадян, що у нас вже з'являлися статті, що не більш 10 осіб перевезники можуть перевозити. І якщо порушуються ці норми і правила, то накладаються штрафи. Це був коментар адвокатки Тетяни Гриненко. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 11 березня 2020 року номер 211 про запобігання поширенню на території України коронавірусу COVID-19 запроваджено карантин на всій території України. Також з 19 березня по 3 квітня 2020 року сервісні центри МВС тимчасово зупиняють прийом громадян і працюють за окремим графіком, переважно у режимі онлайн, повідомляє сайт регіонального сервісного центру. Ольга, будь ласка, як буде відбуватись прийом громадян в умовах карантину для надання невідкладних послуг? Так, наразі по всій території України, в кожній області сервісні центри МВС призупинили свою роботу, призупинили надання адміністративних послуг та прийом громадян. Як це відбувається? В кожній області, в тому числі також і на Миколаївщині, обрано по одному черговому територіальному сервісному центрі. Миколаївській області – це сервісний центр, який розташований в місті Миколаїв. Він знаходиться за адресою провулок Транспортний 1А/1. Це наш черговий сервісний центр, де адміністратори надають лише невідкладні адміністративні послуги. Серед невідкладних – це реєстрація, перереєстрація транспортних засобів для медичних та дипломатичних установ, також реєстрація, перереєстрація транспортних засобів для наших клієнтів, які втратили або ж у них викрали свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, а також відновлення посвідчення водія в тому випадку, якщо у нашого клієнта викрали або ж він втратив посвідчення водія. Також з п'ятниці, з 21 березня, суботи, ми розширюємо цей перелік послуг невідкладних, також ми здійснюємо реєстрацію легкових транспортних засобів нових. Як це відбувається? Громадянин, якому потрібна ця невідкладна послуга, повинен зателефонувати до чергового сервісного центру. Вся ця інформація, де розташовані чергові сервісні центри по Україні, їх контактні дані, телефони, електронні адреси, все це є у нас на сайті. Громадянин, якому потрібна ця невідкладна послуга, повинен зателефонувати нашому адміністратору, надати в електронному вигляді всі документи, адміністратор проконсультує, які документи, надати всі ці документи, і адміністратор призначить нашому клієнту зустріч на певну дату, на певний час, на яку він повинен бути з'явитися з оригіналами документів і отримати цю послугу. Все це зроблено для того, щоб не було скупчення людей. Бо зараз, вибачте, карантин. А скажіть, будь ласка, чи потрібен для замовлення цих послуг попередній запис і як це зробити? Так, це може, кажу так, клієнтам, які потрібна ця невідкладна послуга, наприклад, втратили посвідчення водія, або ж викрали свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, повинні зателефонувати до чергового сервісного центру. В Миколаєві це номер телефону 37 40 92.
адміністратор проконсультує, які потрібні документи надіслати нам для перевірки. Якщо все добре, ми перевіряємо, призначаємо нашому клієнту зустріч, він приходить, отримує послугу. А як під час карантину відбувається прийом громадян? Дуже добре, що є режим онлайн, а особисто? Особисто... Чи є якісь обмеження, наприклад, громадяни повинні приходити? Ми все можемо проконсультувати громадян в телефонному режимі. Можуть зателефонувати до чергового сервісного центру. Також нам дуже часто ставлять громадяни питання на Google-картах до сервісних центрів, ставлять ці питання, ми відповідаємо. Також у нас є на соціальній мережі Facebook свої сторінки в кожній області, в кожній сервісному центрі свої сторінки, теж громадяни можуть поставити свої питання. Тобто не слід приходити, ми все проконсультуємо онлайн. Тобто під час карантину взагалі людям не слід приходити. Власне? Треба прислухатися до рекомендацій Міністерства охорони здоров'я. Це найголовніше на сьогодні. Зрозуміло. Віталію, на сайті Національної поліції повідомляється, що в усіх управліннях поліції обмежено прийом громадян, також як і в сервісних центрах. Що це значить? Так, у нас в зв'язку з карантином обмежено прийом громадян, особистий прийом і прийом взагалі. Наразі, якщо громадянин хоче написати заяву або там звернення громадян, він може скористуватися або звичайною поштою, надіслати на адресу нашого управління, або на електронну скриньку також у нас канцелярія приймає. Наприклад, людина написала заяву ще до наголошення карантину. Як вона може отримати відповідь на свою заяву? В електронному вигляді. Ольга, це Я хочу підтримати Віталія. Так, в сервісних центрах Також все налаштовано прийом громадян. Громадяни можуть написати свою заяву на електронну скриньку або скористатися поштовим зв'язком. І хочу сказати, що відповідно до законодавства України під час введення карантину всі строки призупиняються. Тобто, якщо написала нам людина заяву з того чи іншого питання, відповідно до законодавства ми маємо право розглядати заяву протягом 30 днів. Наприклад, до карантину вона написала це звернення, до карантину пройшло 15 днів, але було введено карантин там, до 3 квітня. То коли буде закінчено карантин, у нас ще є 15 днів, щоб надати відповідь громадянину. Тобто всі строки призупиняються на час карантину. Віталію, а скажіть, будь ласка, як карантин вплинув на щоденну роботу патрульних поліцейських? Патрульні поліцейські працюють, як я вже казав, в посиленому режимі. Так само... Що це значить? Поясніть, будь ласка. Посилений режим. Посилений режим несення служби. А це ми часто чуємо, посилений режим. А що це? Це коли патрульні максимально... Як правильно сказати? Коли... Тобто поліцейські працюють без вихідних взагалі? Ні, вони працюють з вихідними, але обмежуються якісь то там додаткові відпустки чи ще щось. Тобто, ну, наприклад, таке. Плюс збільшено наряди у місті, залучаються співробітники апарату управління, теж працюють на лінії, працюють з громадянами. Ольга, а на сайті сервісного центру МВС зазначено, що реєстрація, перереєстрація та зняття з обліку транспортних засобів передбачені тільки для медичних і дипломатичних установ. Будь ласка, роз'ясніть нашим глядачам. Наразі, в зв'язку з такою ситуацією, яка склалася у нас, ми повинні допомагати медичним установам, тому що це найголовніше, воно зараз виконує роль для всіх наших громадян. Тому всі медичні установи, дипломатичні установи, кому потрібно здійснити перереєстрацію транспортного засобу, з будь-якого питання, чому їм потрібно це зробити перереєстрацію, будь ласка, записуйтесь, ми якомога скоріше все ці послуги надаємо, тому що ми повинні їм допомагати, особливо в медичним установам. А які послуги можна отримати через електронний кабінет водія? Електронний кабінет водія, так, він функціонує, це наразі там є такий доволі великий спектр послуг, які громадяни можуть отримати онлайн під час карантину. Наприклад, можливо замовити обмін посвідчення водія. Якщо у вас вкрали,
або ж ви втратили посвідчення водія, щоб не йти, не записуватися до сервісного центру, до чергового, як я вже казала, можливо скористатися електронним кабінетом водія. Пройти авторизацію, надати всі скан-копії документів, які потрібно. Там це паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, медична довідка встановлена зразка. А також надаєте всі ці скан-копії, адміністратор приймає ці документи, перевіряє, якщо... І потім, коли закінчиться карантин, вас запросять до сервісного центру отримати своє посвідчення водія. Так можна замовити для того, щоб міняти посвідчення. Також наразі, коли, якщо ви, наприклад, загубили своє посвідчення водія, можливо, зараз можна користуватися ще додатком «Дія», де ми рекомендуємо водіям собі встановити цей додаток, де є електронні посвідчення водія, електронне свідоцтво про реєстрацію. І через електронний кабінет водія, якщо ви встановили свій додаток «Дія», якщо там є якісь неточні дані, тобто з вашими документами, або ж не підтягнулася фотографія, ви знову-таки через електронний кабінет водія можете надіслати запит нашим адміністраторам для того, щоб скоригувати всю цю інформацію. Надсилаєте всю інформацію, наші адміністратори зараз під час карантину їх приймають. Якщо перевіряють, якщо не буде ніяких зауважень, все добре, з документами, які ви надіслали, вони скоригують всю цю інформацію згідно наших реєстрів, і ця інформація автоматично підтягнеться в додаток «Дії», ви можете вже так накерувати, і правоохоронцям, якщо у вас зупинили за порушення, показуються документи в додатку «Дія». Також можливо онлайн зараз на сайті регіонального сервісного центру замовити довідку щодо несудимості. Замовити довідку щодо несудимості, коли закінчиться карантин, лише з паспортом громадянина України прийти до сервісного центру і заберете її. Але якщо ви будете замовляти довідки, що дуже зручно, можете замовити довідку, але якщо ви авторизацію пройдете з допомогою кваліфікованого електронного цифрового підпису, то ви можете цей документ отримати на адресу своєї електронної пошти. Тобто взагалі не потрібно буде до нас приходити. Також через електронний кабінет водія можливо зараз назначити належного користувача. Це також зручно, тому що в зв'язку з введенням фотовідеофіксації порушень правил дорожнього руху, це зручно тим, що, наприклад, в мене є свій автомобіль, я вам передаю право керування, вам, Анета. І в електронному кабінеті водія можу назначити вас належним користувачем. Якщо ви порушите правила дорожнього руху, то всі стягнення за це порушення прийдуть на ваш адрес, а не на мою. Угу. Тобто це все можна онлайн це зробити і не приходити до нас і в зв'язку з такою ситуацією. До речі, про правила дорожнього руху та про їх порушення. Віталію, скажіть, будь ласка, під час карантину, чи зменшились випадки порушення правил дорожнього руху? Так, за інформацією, так, зменшилися. Транспортних засобів в місті менше на дорогах, тому динаміка йде на зменшення. І чи можна сказати, що під час карантину ситуація на дорогах міста стала більш спокійною? Так, можна так сказати. Хоч якась користь від карантину. Ну так. Будь ласка, Ольга, які ще довідки можна замовити та отримати в електронному вигляді? Це взагалі я перерахувала, це основні такі довідки. Про що забула ще? Про що забула. Хочу закликати всіх наших глядачів, всіх жителів області, щоб вони прислухалися до рекомендацій Міністерства охорони здоров'я. Якщо вам потрібна якась допомога, якась консультація від сервісних центрів МВС, наразі приходять багато питань, люди хочуть знати, яким потрібний документ для отримання тієї чи іншої послуги, будь ласка, телефонуйте до чергового сервісного центру, це по-перше. Все це є інформація на нашому сайті. Також на нашій сторінці Facebook теж ставте питання, ми відповідаємо. Незалежно від того, це робочий день чи це вихідний день, наші фахівці завжди на зв'язку, вони нададуть вам відповідь кваліфіковану. Також в Google картах теж можете ставити питання і ми надамо вам послугу. І не забувайте користуватися електронним кабінетом водія. Якщо потрібна послуга, спочатку йдемо в електронний кабінет водія. Там потрібно зареєструватись? Там потрібно лише пройти авторизацію.
Якщо я впевнена, що у більшості наших громадян є банківські картки, з допомогою відповідного банку потрібно можливо пройти авторизацію, або ж можливо пройти авторизацію за ID-карткою, або ж за електронно-цифровим підписом. Проходите, можете перевірити в електронному кабінеті водія, можете перевірити, там є платні, безкоштовні і платні послуги. Можете перевірити, наприклад, свідоцтво про реєстрацію належить тому чи іншому громадянину. Також можливо потім, коли закінчиться карантин, коли ми вже будемо повноцінно працювати, можливо потім через електронний кабінет водія зареєструватися до електронної черги, щоб отримати ту чи іншу послугу. Хочу сказати, що сервісні центри надають послуги незалежно від місця реєстрації та місця проживання нашого клієнта. Тобто мешканець Миколая може поїхати в Одесу, Львів, Херсон і отримати послугу в сервісному центрі, ту, яку йому потрібно. Але на даний час спочатку йдемо в електронний кабінет водія і там отримує послуги. Так. Скажіть, будь ласка, Ольга, якщо, наприклад, людина під час карантину, так склалися обставини, вона купила нове авто, куди їй потрібно звертатись, щоб оформити? Новий автомобіль з салоном. Новий автомобіль з салоном, ми здійснимо цю реєстрацію, тому що для нового автомобіля не потрібен огляд фахівця експертної служби. Так передбачено. Тому ми можемо зараз здійснити таку, надати таку послугу, хто купив собі автомобіль. Але і сьогодні до нас телефонували, питали про це наші громадяни. Завтрашнього дня сервісні центри працювали завжди з вівторка по суботу. Тому завтрашнього дня всі, кому потрібна консультація, всі власники нових автомобілів, будь ласка, 37-40-92. Наші фахівці проконсультують, скажуть електронну адресу, на яку вам потрібно буде надати всі скан-копії документів. Ми їх перевіряємо, призначаємо вам зустріч, ви приходите, сплачуєте кошти за реєстрацію автомобілю та і отримуєте свій номерний знак. Також хочу сказати, що поки в електронний кабінет водія зараз можливо і замовити індивідуальний номерний знак. Кому потрібно, також обирайте, перевіряйте. Там можливо перевірити, чи є цей номерний знак вже в Миколаївській області, чи нема. Якщо він є, вам доведеться вибрати інший собі, вигадати, який ви хочете. Якщо немає, тоді заповнюйте всі необхідні строки, надаєте документи, сплачуєте цю послугу і буде ще індивідуальний номерний знак. Тобто, роботу ми призупинили, але є частина послуг, які можливо зараз отримати. Так що, Віталію, якщо обмежений особистий прийом громадян, як в сервісних регіональних центрах, так і в поліції, і все ж таки вам потрібно виїжджати і на виклики, і будь-яка ситуація може стати несподіваною і критичною, якщо не буде поліцейських. Як ви дієте в таких умовах, будь ласка? Так звана лінія – це патрульні, які працюють у місті. Вони як працювали, так і працюють, але з особистим захистом. Це маски, це антисептичні препарати. Управління, апарат управління. На даний час прийом громадян призупинено, але можна звернутися до нашого управління у невідкладних ситуаціях. Це коли потрібно або після ДТП забрати копії матеріалів справи для страхових компаній, або якщо було вилучено посвідчення водія, щоб повернути посвідчення водія, також можна приходити. Ольга, повертаючись до нового авто, ви зазначили, що лише нове авто з салону, не треба приходити, а можна звернутись через онлайн, так? Так, так, якщо призначили зустріч. Так, так. А якщо не нове, тобто авто нове, але воно не з салону? Ні. Нове авто – це ви придбали його в автосалоні, воно вже не було вживане. А якщо я хочу у вас купити транспортний засіб, то нас з вами зараз сервісний центр не будуть приймати. Тому що, вибачте, карантин, ми ж надаємо лише невідкладні послуги. Ми з вами дочекаємося, якщо мені сподобався ваш транспортний засіб, ми з вами домовилися, ми дочекаємося, коли буде знято карантин, і потім ми
Як тільки не розпочнуть сервісний центр в повному обсязі працювати, як це було звично, ми з вами потім візьмемо свої документи, прийдемо до сервісного центру, отримаємо цю послугу. Це дуже швидко робиться перереєстрація. Нам доведеться з вами лише почекати, поки закінчиться карантин. Ми не вважаємо, що це така вже є невідкладна послуга для громадян. Здійснити перереєстрацію з одного власника на іншого. Можна почекати. Я хочу додати, якщо можливо, хочу додати для наших майбутніх водіїв, які закінчили автошколу, зараз свідоцтво про закінчення автошколи видається строком дії на 2 роки. І якщо за цей період, за 2 роки, громадянин повинен звернутися до сервісного центру, скласти іспити, теоретичні і практичні, щоб отримати посвідчення водія. І якщо це строк закінчення свідоцтва якраз випадає на час карантину, будь ласка, всім цим громадянам заздалегідь, якщо ви бачите, наприклад, що ваше свідоцтво закінчиться наступного тижня, будь ласка, напишіть відповідну заяву, надішліть її електронну адресу або в поштову адресу до сервісного центру, і щоб ми цей строк дії цього свідоцтва буде призупинено, і коли закінчиться карантин, у вас буде термін приїхати до нас класти іспити. Щоб я закликаю цих майбутніх водіїв, які є це свідоцтво, щоб вони не прогавили цей момент. Будь ласка. Тобто вони закінчили, наприклад, автошколу, так, і зараз триває карантин, так, і це те, що вони не приходять саме до вас, щоб скласти іспити, це нічого не значить, адже вони будуть здавати іспити потім, після закінчення карантину, щоб не хвилювалися люди. Так, щоб не хвилювалися. Коли закінчують громадяни автошколу, їм видається свідоцтво на 2 роки. За цей період, протягом 2 років, громадян вибирає собі, яка йому зручна, місяць, дата, день тижня, приходить сервісний центр, щоб скласти іспит, теорію та практику, щоб отримати посвідчення водія. Якщо закінчення цього терміну, цього свідоцтва випадає якраз на час карантину, заздалегідь напишіть нам заяву, надішліть електронною поштою. Це теж в електронному вигляді, так? Так, в електронному вигляді. Надішліть. Якщо у нас будуть якісь питання, ми зателефонуємо, зв'яжемося з цим заявником. Тобто все це робиться дуже швидко. Щоб поставити нас, щоб про нас проінформувати про закінчення свого свідоцтва, про закінчення автошколи. Також я хочу сказати. Зрозуміло. Віталію, будь ласка, і останнє питання. Карантин триває. Дії поліцейських в умовах карантину ми обозначили. І все ж таки, будь ласка, у вас є хвилина. Розкажіть, як ви працюєте саме сьогодні? Сьогодні патрульна поліція знов-таки зранку і буде виставлятися ввечері, будуть стояти так звані пости мобільні, будемо контролювати пасажиропотік в пасажирському транспорті, щоб водії дотримувалися. Це кожного дня, так? Утром і ввечері? Так, наразі так, кожного дня. Щоб водії, ну і вздовж дня теж, якщо патруль бачить, що їде переповнена маршрутка, зупиняють, спілкуються з водієм. Щоб водії дотримувалися розпоряджень, не більше 10 осіб в транспортному засобі. Скажіть, будь ласка, з порозумінням ставляться до ваших таких зупинок і люди, які їдуть в маршрутці, і водії? Деякі так, деякі ні. Деякі, ось мені потрібно їхати і все. Чекати не хочуть. І все ж таки треба прислухатись до зауважень поліцейських. Оля, одне слово? Одне слово. Я хочу сказати, що сервісні центри призупинили роботу, але ми на зв'язку, ми не зачинилися на повністю. Будь ласка, телефонуйте, пишіть. Електронний зв'язок. Ми все проконсультуємо. Які невідкладні послуги, все буде надано. Так що ми не зачинені зовсім. Ми на зв'язку з вами. Спасибі, що ви на зв'язку. Ольга Сусленка та Віталій Душко – наші гості сьогодні. Це була тема дня, якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре.